теплий одяг для того, аби зігрітися в холодну пору року. Майже 200 пальт чернігівське підприємство передало соціальному магазину «Дякую». Волонтерки пакують верхній одяг, аби вже найближчим часом люди, які шукають можливість утеплитися восени, могли отримати потрібні для себе речі. Для нас це було дуже великим таким шоком, що підприємство готове віддати нам зовсім нові речі для потребуючих людей. Соціальна відповідальність бізнесу, та ще й в такому обсязі, для волонтерки Юлії Грібньової стала новим і досить несподіваним досвідом. З нею у соцмережах зв'язалася директорка Вікторія Лазаренко і на прохання про теплий одяг запропонувала допомогти. Я побачила допис в Фейсбуці, що на сьогоднішній день є велика потреба в теплих зимових осінніх речах, тому вирішила долучитись до цього чудового проєкту і передати до магазину теплі швейні вироби. Цей верхній одяг нашого виробництва абсолютно новий, ще збірками. Зазвичай основними постачальниками одягу для цього соціального магазину є люди, які, прибираючи у своїх шафах, збирають непотрібні їм вже речі і приносять сюди. Адже теплий светр чи пара чобіт, яка їм вже не згодиться, може для когось бути необхідністю. Наше підприємство – це соціально відповідальний бізнес, який хоче, може і допомагає нашому місту, і всім потребуючому в нашому чудовому місті. Соціальний магазин «Дякую» у Чернігові працює за двома адресами – Красносільського, 59 і Рокосовського, 33. Тут можуть знайти необхідний для себе одяг вразливі верстви населення. Найчастіше сюди звертаються багатодітні сім'ї та пенсіонери. Хотілося би, щоб таких магазинів, як наш соціальний проект, взагалі не існувало, щоб нашим Чернігові загалом на цілій Україні не було таких потребуючих людей. Але, на жаль, вони є, ми від того нікуди не дінемося, і нам треба, ми як волонтери, чи можемо, тим допомагаємо. Магазин створений і працює завдяки роботі волонтерів. Вони працюють по 3 години щодня, зважаючи, що мають основну роботу. В день сюди приходить до 50 клієнтів. І не лише з Чернігова, а й області.